13:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Мітинг «Реквієм. Пам'ять серця» до Дня пам'яті жертв Голодоморів сьогодні відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомив головний режисер спортивно-культурного центру «Плоскирів» Сергій Гуменюк. За його словами, на мітингу відтворять події часів Голодомору 1932-1933 років. Захід покликаний нагадати хмельничанам про те, що відбувалося на початку 30-х років 20-го століття, каже Сергій Гуменюк. Ми пропонуємо приєднатися хмельничан до цього мітингу. Захід відбудеться 23 листопада о 15:00, місце проведення «Ангел скорботи», Проскурівська, 61. У заході участь візьмуть актори театральної студії «Оскар», тобто це буде такий театралізований захід, вихованці Центру по роботі з дітьми та підлітками, хор народної пісні «Гречаночка», тобто учасники зможуть побачити, так би мовити, реконструкцію подій, частинку подій, які відбувалися тоді в нашій країні. Хмельничанин Володимир Огойко став найкращим водієм України в рамках соціальної кампанії «Керуй». Про це повідомила прес-секретар поліції області Інна Глега. За її словами, нагородження водія відбулося на майданчику перед кінотеатром імені Шевченка, куди завітав автобус-привид. Хмельницький став четвертим містом, де обрали найкращого водія. Зараз на відео ви бачите, як відбувалося нагородження Володимира Огойко. Дозвольте нагородити таку гарну нагороду вручити одному з кращих водіїв України Володимиру Огойко. І надіємося на подальшу плідну співпрацю. Чи вважаю, що гідний? Напевно, саме в місті Хмельницькому. Так, на жаль, з таких активістів, які б насправді робили багато для нашого міста, їх дуже мало. Багато хто боїться себе проявити, багато хто не хоче себе проявити. Тому в нашому місті, так, я вважаю, що я достойний був цієї нагороди, але саме сказати про Україну, для мене це насправді сюрприз. Шанувальники артхаузного кіно у Хмельницькому можуть безкоштовно переглянути короткометражні фільми на соціальну тематику. Про це розповів керівник громадської організації «Центр розвитку театру «Час Т» Дмитро Гусаков. За його словами, проект «Артхауст в Т» передбачає щомісячний показ одного з артхаузних фільмів українських та зарубіжних режисерів. У нас є певна така угода з продюсерською компанією «Артхаус Трафік». Це одеська продюсерська компанія, яка надає повні ліцензовані версії фільмів багатьох іноземних фільмів і українських. Тому ми, в принципі, кожного місяця співпрацюємо з ними і показуємо такі артхаусні фільми. І цього місяця, 23 листопада о 18:30, буде показано фільм, збірка короткометражних фільмів, який називається «Україна гудбай». Вона була ще знята в 2011 чи 2012 роках. Це знімали молоді українські режисери і пов'язана там соціальна тематика, пов'язана з певною міграцією з України, певною, тобто і назва така «Україна гудбай», тобто чи варто кудись їхати, чи варто залишатись тут і шукати щастя, які щастя тут на рідній землі, чи краще їхати. Тобто там багато, не тільки ця тема, багато різних соціальних тематик. І мені здається, що це буде і цікаво українському, і, власне кажучи, хмельницькому глядачу побачити це і відчути. Дмитро Гусаков каже, фільми, які демонструють у їхньому центрі розвитку, рідко можна переглянути в кінотеатрах чи знайти в мережі інтернету. 100 учасників з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Староконстянтинова та Чемирівців о 10-й годині розпочали чемпіонат області з техвондо ВТ. Про це повідомив організатор змагань, заслужений тренер України з техвондо Сергій Пісоцький. На цих кадрах ви бачите, як відбувається відкриття. У чемпіонаті беруть участь учасники всіх вікових груп – від дітей до дорослих. Триватиме чемпіонат сьогодні впродовж дня, ввечері судді підбиватимуть підсумки.
перемогли в змаганнях із настільного тенісу студентської спартакіади вищих навчальних закладів 1-4 рівня акредитації міста Хмельницького курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України. Повідомив головний суддя змагань Петро Страцун. Срібними призерами спартакіади стали студенти Хмельницького національного університету на 3-му призовому місці Хмельницький університет управління та права. Нагадаю, у змаганнях із настільного тенісу брали участь представники 10 вищих навчальних закладів, і це був другий із 7 видів спорту міської студентської спартакіади. Це була остання інформація випуску. Більше ви побачите о 17:00. Побачимось.